Доброго вечора. Ви на телеканалі Думська ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі. Як завжди, обговорюємо найголовніші теми. Сьогодні ввечері поговоримо про сторіччя Дня Соборності нашої держави, про акт Злуки, який відбувся 22 січня 1919 року. Будемо говорити про це з нашими гостями. Долучайтесь до нас. В студії для вас працює Олена Єремєєва. Нікіта Тарола і наш перший гість у форматі «Вечора на Думській» Артем Карташов. Юрист, вітаємо вас у студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, давайте інформаційний матеріал спершу по традиції і продовжимо говорити на цю тему. Дивимось. Українці відзначають соту річницю проголошення акту Злуки, який закріпив об'єднання в одну державу Української та Західноукраїнської народних республік. В багатьох містах України в цей день проходить ряд пам'ятних акцій. В Одесі 22 січня традиційно покладають квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку в одноіменному парку. В такое непростое для страны время этот праздник становится одним из главных праздников для нашей страны. Мы должны объединяться, и невзирая на наши политические взгляды, мы должны объединиться вокруг нашей страны, вокруг нашей державы. Сьогоднішній день для України має бути знаменним і знаковим. Нашу Україну треба об'єднати в єдине ціле і забрати Крим. Він сам до нас повернеться. Щороку привожу сюди студентів, тому що я, крім того, що викладач, я ще заступник генерального гетьмана по освіті. Крім того, щорічно всі бажаючі жителі міста в День Соборності приходять до пам'ятника Дюку на Приморському бульварі для того, щоб вишукуватися в символічний ланцюг єдності, а потім форму карти України. Для багатьох людей, які приходять сюди, такі акції є показником єдності. Одна! Єдина Соборна Україна! Відзначимо, що вперше День Соборності в урочистій обстановці відзначили 22 січня 1939 року. Відбулося це в столиці Карпатської України, місті Хусті, в той час автономній республіці Чехословаччини. Тоді в святкуванні взяли участь близько 30 тисяч чоловік. Ну, а саме зараз давайте долучати до нашої розмови письменника Василь Шкляр на телефонному зв'язку. Пане Василю, доброго вечора вам. Вечір добрий, святом. Дякую, вас також. Ну, давайте про це свято і поговоримо, а саме про те, порівняємо події сторічної давнини і сьогодення. Як, на ваш погляд, стосовно єдності, стосовно соборності, Україна була 100 років тому, що було передумовами для підписання акту Злуки, і як сьогодні, на ваш погляд, відбувається у суспільстві розуміння цього дня, цього свята, чи є це розуміння, чи це поки що така інформаційна політика, яка повинна пройти і треба почекати певний час, і тільки тоді люди зрозуміють важливість цього дня і будуть його там відзначати та розуміти, що насправді відбулося. Будь ласка. Ну, насамперед я б сказав, що соборність – це не є якийсь політичний вияв. Це завжди природне прагнення нації до об'єднання. Воно, власне, у своїх першопочатках має етнічне значення, коли люди відчувають приналежність до одної спільноти. Українці давно йшли до цього, я не скажу, що у своїй основній масі, як і сьогодні, 100 років тому, коли відбувся акт Злуки, це було більш символічно, хоча, звісно, що прагнули кращі представники нації до такого об'єднання. Так. От. Але це була злука братів, які ніколи не бачили один одного, тому що вони жили під різними імперіями. І, на жаль, наша нація була розпорошена під різними ментальними впливами, і це ми відчуваємо і сьогодні. Хоча війна із Московією
трошки прочистила багатьом мізки. І сьогодні ми можемо говорити про те, що ми перейшли вже межу неповернення. Нація відчуває свою єдність. Звичайно, коли говорити про обивателя, це не для всіх є свято, не всі це відчувають. Але так завжди було. Люди у своїй основній масі не є такими активними ні політично, ні свідомо. Через те, але ми йдемо, звичайно, до своєї мети, до своєї вищої точки єднання, коли справді все суспільство зрозуміє, що найвище благо – жити в своїй державі і творити. Все ж таки, пане Василю, ви вважаєте, що з 2014 року швидкість та темпи єднання української нації, якщо говорити про громадян саме, відбувались вже швидше, і ці, скажімо так, наслідки ми вже можемо бачити сьогодні? Звичайно, тому що війни і будь-які загрози при всіх негативах такого явища, але вони мобілізують націю, яка єднається у час великих загроз, у час війн. В цілому, як вважаєте, сьогодні Україна, вона єдина в своєму розумінні, куди ми рухаємо, що ми робимо, що ми не роздільні, що ми кожен регіон хоч і відрізняється за ментальністю, за там якимись традиціями, мабуть, але все ж таки ми єдині і монолітні вже. І скажімо, та точка, про яку ви говорите, неповернення, вона перейдена, і ми вже назад нічого не зможемо, скажімо так, ситуацію повернути назад. Ну так, про якусь цілковиту ідеальну єдність говорити, звісно, ще рано. І, власне, війна почалася від того, що деякі краї, околиці нашої держави були під чужими впливами. І через те ми і докотилися, так би мовити, до цієї війни через свого агресивного сусіда. Але все одно життя показує, що нація згуртувалася якраз, можливо, і завдяки, я ще раз підкреслю, цим тяжким випробуванням. І я думаю, що у час геополітичних розламів, які неминучі у 21 столітті, якщо Україна буде справді модерною, міцною державою, до нас приєднаються всі питомо українські землі. Просто треба будувати у своїх, хай тимчасово не повних кордонах, але треба будувати міцну, модерну, успішну державу, і все буде гаразд. Згодні з вами. Дякуємо, що долучились і знайшли час. Василь Шкляр, письменник, був телефоном. Повертаємося до студії. Ну, я нагадую, що у нас проходить голосування саме з цієї теми. Темою воно пов'язано. Звучить воно так. Чим для вас є День Соборності в Україні? І три варіанти відповіді. Це свято, це історичний факт, чи це для вас звичайний день? Я думаю, що все-таки свято, але таке воно, на мою думку, трошки згоден я з письменником, так? Але мені здається, що в Україні поки що не навчилися такі високі речі пояснювати простими словами. Тому для багатьох громадян, я думаю, я такий зріс сьогодні теж. Ну, давайте спробуємо зараз. Так, трошки от багато людей саме цього свята, наприклад, вони не усвідомлюють до кінця значущість, так, такої події, в принципі. Тому що, вони не усвідомлюють, тому що вони не освічені, чи тому що інформаційна кампанія на державному рівні, будемо говорити прямо, дуже, дуже слабка. Я, з вами погоджую, що слабка, і додам одну річ. Ви знаєте, коли у нас просто дуже багато свят, насправді, на жаль. От, це перша помилка, тому що ми багато подій таким чином трошки знецінюємо, і не держава, маючи слабку інформаційну складову, вона не приділяє дійсно важливим, не всі важливі там більш історичним подіям такої уваги, на яку вони заслуговують. Це перше. Друге,
От теж ці політичні маніпуляції, коли, пам'ятаєте, Віктор Янукович скасував це свято, і так далі, це теж якби грає свою роль, що, знаєте, несерйозно можна поставитись до сьогодні. Ну і останнє, звичайно, це те, що сам формат святкування, ви знаєте, те, ну, от ми бачимо, знаєте, покладання квітів, тобто це більше пахує вже таким, знаєте, нафталіном. А давайте спитаємо народних обранців. Власне, ну, з нами на зв'язку Юрій Павленко, народний депутат України. Юрію, вітаємо вас. Доброго вечора. Ну, сама форма святкування, от ваша ремарка, що ви думаєте з цього приводу? Ну, дуже все так класично виглядає і, ну, може загубитися серед інших подій приблизно ж такого або навіть меншого значення. І от дійсно ми розуміємо, що українці загалом, ну, не всі це точно розуміють важливість 22 січня взагалі в історії нашої країни. Висунемо, це важливий день в історії України. Сьогодні ми відзначаємо сторіччя злуки єдності українських земель, коли знайшли політики 100 років тому назад силу волі об'єднати Українську Народну Республіку, Західну Українську Народну Республіку в одну єдину державу. На жаль, цей союз недовго проіснував, але сам факт цього об'єднання, він надзвичайно символічний і важливий, особливо для сьогоднішньої історії України. Щодо формату святкування, ну, цього року День Злуки попав в період виборчої кампанії сторіччя, і тому кожен кандидат в президенти намагався сьогодні максимально використати цей день в своїх інтересах, продемонструвавши чи задекларувавши, що всі вони за єдність країни, озвучуючи багато красивих гасел. Але знаєте, мені сьогодні в цей день згадалися слова Любомира Гузара, блаженнішого, який колись сказав, що любов до України – прекрасний слоган. Можна говорити прекрасні слова про любов до України, але це ні до чого не зобов'язує. А любити треба українців, жителів цієї країни. Це і є любов до України. І от саме важливо, щоб за красивими словами про любов до України, про єдність, ну, політики не спекулювали темами, які, на жаль, сьогодні роз'єднують українців або створюють ворожнечу між людьми, які мають різні точки зору на ті чи інші події, на процеси, які відбуваються, але при цьому себе відчувають громадянами нашої держави. Якщо не брати до уваги красиві гасла політиків, як ви вважаєте, власне, в середині країн нація згуртувалася? От лунають такі також тези. На жаль, багато потратили політики часу і ресурсів для того, щоб побудувати між українцями різного роду бар'єри. Бар'єри релігійні, бар'єри мовні, бар'єри історичні, бар'єри ставлення до інтеграційних процесів, зовнішніх інтеграційних процесів. На жаль, сьогодні є дуже багато того, що роз'єднує українців. І я можу спостерігати за діями нинішньої влади, яка замість того, аби мінімізувати те, що роз'єднує, і акцентувати на тому, що єднає українців, на жаль, спекулюють темами ті, які сприймаються по-різному. І створюються, замість того, щоб ламати бар'єри, створюються все нові і нові бар'єри і на релігійному ґрунті, і на мовному ґрунті, і на ставленні до історії. Є речі, які потребують суспільної дискусії, але ними не можна жодним чином маніпулювати. І це історія сторічна, як мінімум, України показує, що як тільки за красивими гаслами починають зневажати людину, зневажати права людини, зневажати такі цінності, як свобода слова, як свобода віросповідання, свобода вільно висловлюватись, коли зневага йде до точки зору людини, її несприйняття, за цим приходить, на жаль,
диктатура, жертви, голодомори, репресії. Так, ну насправді, Юрію, це також ну, дещо виглядає як політичні гасла, однак з іншого боку. Ну і я насправді не переконана, що от такі слова з вашого боку, зокрема, вони сприяють тій самій єдності, про яку ми з вами зараз спілкуємося. Але дякуємо вам за... Я розумію, про що ви говорите, так. Але я б дуже хотів, щоб ми в першу чергу з повагою ставилися до точки зору кожного. Поважали її. І в цьому є основна запорука сьогодні єдності нашої країни. Да, дякуємо вам. Юрій Павленко, народний депутат України, був з нами телефоном. Ну, давайте із вами більш детально. І стосовно того, що ми почули зараз в сюжеті, і стосовно того, що сказав народний депутат, чи вважаєте ви, що декларація, яка сьогодні там лунала з уст потенційних президентів України, це погано? Чому не користуючись нагодою, не сказати людям про те, що є таке свято, тому що ми розуміємо, що певні прошарки населення не знають про це? Насправді декларація – це завжди перший крок. Так? Тобто спочатку щось декларується, потім вже наступає за цим дії. Однак сьогодні, на жаль, наші політики і ставлення населення до політиків, воно в таку ситуацію утворює, коли дійсно державницькі речі, да, свята, бо певні кроки, вони сприймаються як кроки певних політиків і як позицію певних політиків. Тобто люди, наприклад, такі речі, як День Соборності, деякі люди сприймають як політичну позицію конкретної там, групи людей. Тобто вони не розглядаються як свято. Оце також четверта проблема, да, як я назвав трітом, ну, це моя особиста думка. Це четверта проблема. Тобто те, що ми почули від народного депутата тільки що, да, тобто знову ж такі високі слова, завуальована критика влади, там і пояснення своєї позиції, що такий миротворець у нас об'єднавець подзвонив нам, да, в студію, в студію ми подзвонили. Тобто, знову ж таки, ну, от це не викликає довіри, знаєте, до людини. І, на жаль, люди у нас, скажімо так, правова культура, політична культура на такому рівні, що люди починають сприймати це як політику, не як державницькі речі. І в тому числі, знаєте, ну, високі слова, об'єднання, символічні і так далі, і так далі. Ну, що за цим стоїть? Треба людям пояснити і... Насправді, я вам скажу, що, на жаль, теж для себе, я десь от якраз в 11-му році поцікавився, що сталося в 11-му, коли був скасовано це свято і введено нове свято. Чому, що це таке, що сталося? І насправді, це дуже цікава річ. Це об'єднання в той час було, дійсно мало дуже символічне значення. Чому? Тому що це сьогодні ми з вами, знаєте, можемо зайти в інтернет, чи включити, увімкнути телевізор і побачити купу інформації, да? За, проти. На той час, насправді... 100 років тому. Так, 100 років тому. Була ситуація, коли навіть могли точитися бої за якесь місто, стратегічно важливе, а в Києві в цей час або не знали про це, або говорили взагалі інші речі. І настільки ми можемо говорити, яка кількість населення була неосвічена в той період. Так, так. От в чому основний цікавий момент, що на той час це було не стільки рішення навіть політиків, скільки... Ну, і рішення політиків абсолютно точно. Тоді політики це були... освічені люди, тобто не могли в політики тоді попасти до жовтневої революції, не могли попасти люди, які не мають там жодної освіти чи досвіду. Не? Але все-таки населення також хотіло і дуже сприйняло цей факт. Тобто на той час, не маючи такої кількості інформації, не маючи можливості, скажімо так, не маючи можливості так взяти, зайти в якісь приміщення, взяти там книжку і почитати, що таке надніпрянські українці, наприклад, що таке західні українці, що це таке, чому вони мої брати, чому вони там. От. Люди якось, знаєте, на якомусь рівні такому духовному, генетичному відчували близькість, да, і бажання об'єднатися. Тобто з цієї точки зору дуже цікаво, що це була така подія, яка за логікою багатьох і держав, і самих політиків не мала статися. Так? Багато хто приписує цю подію до ситуації, яка просто на зовнішньому політичному рівні склалася. Да? Тобто кажуть, що Західна Українська Республіка була оточена, да, там, ворогами, хотіли забрати їхню територію, так само і УНР, але все-таки, якби політики просто прийняли рішення і зробили це, і не було підтримки населення, то ця ситуація не мала б жодного значення. Однак, ну, для мене просто це так само, як в 2014 році ми з вами жили в державі, де гуманітарна політика і розуміння, що таке Україна, взагалі абсолютно не було. І багато людей, причому
з тих населених пунктів, де, здавалось би, їм любити нічого, да, вони взяли до руки зброю і пішли захищати свою державу. Це дуже цікаві речі, однак такими високими словами, да, пояснити, що сталося і так далі, неможливо. Треба людям доносити більш, мені здається, такій інтерактивній формі. Наприклад, я був, наприклад, в Вінниці позаминулого року, там є перша столиця, такий фестиваль, він полягає в тому, щоб показати Вінницю зі сторони часів УНР, да, що це був тоді, скажімо так, один з центрів. І робиться місцева влада дуже цікаві речі, наприклад, крім там всяких просвітницьких заходів, на які ходить, ну, я думаю, що сьогодні не думаю, що багато людей прихильниками є прийти послухати лекцію, да, тобто це така більш уже форма відходить. І вони роблять реконструкцію тих подій, військових подій. І це дозволяє, насправді, я останній раз на реконструкції був в Одесі, було часто прийнято Другу світову реконструювати, це теж трошки приїдалося, тому що використовується в політичних цілях, а там все це відбувається в такій ігровій формі, ти береш в цьому участь, ти спостерігаєш, виникає певна цікавість, тому що сама форма не нав'язувала. Ну, це дуже зрозуміло, ваша думка, що саме таким чином можна донести більш конкретно, більш зрозуміло, та людина запам'ятає цю інформацію. Люди мають просто відрізняти політичні речі від державницьких. Тобто політики прийдуть і підуть, але залишається держава. І ми живемо в першу чергу в державі, а не в політиці. Тобто ми маємо, скажімо так, мають бути базові речі, які мають люди розуміти, що таке, ну, наша держава, Україна, що політика – це лише набір, скажімо так, команд, які бачать по-своєму розвиток країни, і вони будуть циркулювати, змінюватися, однак наше з вами життя, те, що нас оточує, воно завжди залишається. І за це ми маємо, скажімо так, нести відповідальність, прагнути змінювати на краще, незалежно від того, яка політична ситуація. От якраз такі політики сьогодні, більшість, тим, що вони якраз такі тези висловлюють, на жаль, часто населення їх це відштовхує від того, щоб, наприклад, святкувати День Соборності або взагалі сприймати це як свято. Почули вас. Дякуємо, що знайшли час. Артем Карташов, Юрій СБУ на студії. Невелика пауза і продовжимо.